Львівська політика так досить активно знущається з наших політиків, і львівських, і все українських. Неправда, ми не знущаємося, ми їх дуже любимо. Насправді. Дехто дуже боляче то сприймає? Ну, не знаю, але багато хто каже, що це група, де справді спілкуються всі. Тобто ми намагаємося не переходити певних меж і вважаємо, що все ж таки політика – це мистецтво компромісів. І мені здається, що наша група допомагає в певних питаннях політикам і зорієнтуватися, і подумати, і досягнути таких компромісів. Ми не дозволяємо публікувати піар, не дозволяємо публікувати рекламу, не дозволяємо ображати людей. Але разом з тим, це відкрита площадка для обміну думок між всіма політичними силами, які представлені на Львівщині. Ми можемо бути в різних політичних силах, в різних проєктах, але при тому ми залишаємося в хороших стосунках між собою. І це не означає, що ми повинні, тобто, не розмовляти, там, ненавидити один одне. Ні, такого немає. Колись ви з Колядою ходили, ну, умовно з Колядою, ходили до офісів наших львівських політиків, так. Хтось, ну, були такі випадки, що хтось не приймав, не хотів приймати, там, закривав декілька, двері. Декілька партій лишилося таких, які, значить, до яких ми не змогли достукатись. Яких ми не достукались. Більше все ж таки ми відвідали, і це був дуже цікавий досвід, тому що особисто для мене був досвід цікавий, бо насправді життя політичних партій дуже змінилося в сучасних умовах.